Уряд Сполучених Штатів Америки запустив вебсайт, на якому розміщені всі задокументовані та візуально зафіксовані знахідки непізнаних літаючих об'єктів згідно з новим законом засекречувати та приховувати від громадськості знахідки, пов'язані з непізнанолітаючих об'єктів, забороняється. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово Деталі в описі до відео. Все буде Україна.